Вітаю, підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Сесійні обговорення, проблемні питання, ділянки для бійців, земля учасникам АТО, допомога наймолодшим, день захисту дітей. Велопатруль, пересіли на двоколісні, старт сезону, літній відпочинок. Міс МДУ обирали найгарнішу. У травні в АТО загинуло 7 військових, 141 боєць отримав поранення. Про це повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, проросійські бойовики намагаються завдати максимальної шкоди підрозділам Збройних сил України та відпрацьовують технологію прицільного ведення вогню як по передових, так і по віддалених позиціях. Він також наголосив, що останніми днями в Мар'їнці та Красногорівці склалася надзвичайно складна ситуація через використання ворогом потужної артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. Секретар РНБО України підкреслив, що небезпечна ситуація спостерігається вздовж усієї лінії зіткнення. Уже вдруге за останні роки Україна в списку найменш мирних країн світу. Наша держава на 90-му місці зі 130. Україна стоїть вище більшості африканських країн, включаючи Єгипет, а також вище Гондурасу, Ірану та Молдови. Перед нами ж стоять Замбія, Габон та Монголія. Під час дослідження вчені звертали увагу на економічну та політичну стабільність країн, дотримання прав людини, терористичну загрозу і збройні конфлікти. Ісландія – лідер рейтингу вже в 9-те, а слідом за нею йдуть такі країни, як Нова Зеландія, Португалія, Австрія та Данія. Одна з пільг, яку обіцяли чиновники учасникам бойових дій у зоні АТО – безкоштовні земельні ділянки. Втім, отримали їх далеко не всі. Так, до прикладу, на Іршавщині лише біля 30% військовослужбовців отримали наділи. Чому склалась така ситуація, розкаже Ірина Ковальчук. Земельну ділянку уряд обіцяв кожному учаснику бойових дій у зоні АТО. Варто тільки подати заявку до органів самоврядування за місцевим проживанням. Так, у селі Приборжавське зареєстровано 3 бійці, які захищали східні кордони України. Яким наділено по 2 гектари землі для особистого селянського господарства. Один знаходиться наш житель села зараз на контрактній службі в АТО, який теж, надіємося, якщо повернеться, обов'язково при заяві його, обов'язково заява його буде розглянута і йому буде наділено. Сільський голова каже, земельні наділи надають не тільки жителям села Приборжавське, а й сусідніх населених пунктів. Лиш би земля не пустувала і використовувалася продуктивно. Я одного знаю тільки учасника АТО, це є Ботнар, кажеться, здається, пишеться. В нього учасна земельна ділянка між Приборжавським і Довгим. Якщо ви проїжджали через Іршаву, ви бачили з правої сторони, це його ділянка. Справді, як з'ясували, жителю села Довге виділили наділ, що відноситься до Приборжавської сільської ради, де чоловік облаштував міні-конеферму для реабілітації учасників АТО. А загалом у селі зареєстровано 8 військових, які брали участь у бойових діях. Всі, хто звернувся на даний час до Довжанську сільську раду, ми виділили для мене ділянку. Питався, напевно, він звернувся десь в інше місце. Це всі ділянки для житлового будівництва або садового будівництва. Довжанський сільський голова розповів, що зіткнулися з проблемою розподілу наділів за межами села немісцевим жителям. Підтверджують це і учасники АТО. Кров мене вже, значить, побрали вже до Збройних сил, люди не мають ніякого відношення. Так само у нас в ложі, ну це така тенденція. Дають одному атошникові і потім кром то розбирають ці землі. За межами населеного пункту ділить землі обласний державний кадастр. Ми десь і зверталися з листами до них, бо виникали іноді такі ситуації, що земельні ділянки виділяли не жителям нашого села. Це є проблема. Ми зверталися і до голови обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, і до начальника обласного державного кадастру. Вони там міняються постійно, щоб не робити соціальну напругу, бо люди використовують землю, вона фактично у них документально не оформлена, а тут з'являються якісь люди, нам незнайомі, і вони кажуть, що це їхня земля. 9 бійців із села Дубрівка нещодавно отримали по 2 гектари землі. 2 у селі Лоза, у селах Ільниця та Білки. Заяви на стадії розгляду. У інших населених пунктах району ситуація не гірша. Відсотків, може, 15-20 отримали. Це маловато, але я вам скажу, що
В інших районах ще хуже обстановка. 140 жителів Віршавщини зареєстровані як учасники бойових дій у зоні АТО. Понад 30 зараз на передовій. В основному 128-й бригаді. Голова спілки учасників АТО каже, все залежить від порозуміння з місцевою владою. Ну, бачите, що ще робить. Откати. Тобто корупція не має кольору партії любої. То ми зараз будемо до 15-го числа. Ми даємо їм, так би мовити, перезавантаження, просимо влади в цьому районі, бо не люстрація, ні один керівник не знятий, зібралися люди, які зараз не відповідають, я скажу так, інтересам ані самої держави України. Варто додати, учасники Іршавської спілки учасників АТО найактивніші на Закарпатті і не збираються відступати. Кажуть, будуть відстоювати свої інтереси у мирний спосіб. У правовому полі, але наполегливо. Стокгольмський трибунал відхилив кабальні вимоги «Газпрому». Згідно з газовим контрактом, укладеним з росіянами урядом Тимошенко у 2009 році, Україна могла втратити 45 мільярдів доларів, що призвело б до катастрофічних наслідків. НАК «Нафтогаз» отримав окреме рішення Стокгольмського трибуналу у провадженні проти «Газпрому». Кабальні вимоги «Газпрому» щодо застосування формули «бери або плати» Стокгольмський трибунал відхилив. Рішенням Стокгольмського арбітражу задоволений Володимир Гройсман. За словами прем'єр-міністра, контракт, підписаний за часів уряду Юлії Тимошенко, міг мати катастрофічні наслідки для України. Фактично, ми були перед загрозою того, що контракт, підписаний за часів уряду Юлії Тимошенко, міг мати катастрофічні наслідки для України. Якщо б, не дай Бог, вимога «Газпрому» була б задоволена, збитки від зрадницької позиції тодішнього керівництва держави склали більше 45 мільярдів доларів. Для довідки, згідно з формулою «бери або плати», Україна мала сплачувати російському «Газпрому» за законтрактовані обсяги газу, незалежно від кількості споживання. Таку угоду «Газпром» та НАК «Нафтогаз» підписали за часів прем'єрства Юлії Тимошенко 19 січня 2009 року. Незалежно від обсягів споживання, Україна, відповідно до умов підписаного прем'єром Тимошенко контракту, зобов'язана платити росіянам за 45 мільярдів кубів газу, в той час, коли потреби становлять близько 35 мільярдів. Наразі сума претензій російської компанії «Газпром» до українського «Нафтогазу» становила близько 45 мільярдів доларів. Про нові рахунки, ціни та тарифи. Такі питання обговорювали на прес-конференції директора товариства «Закарпатгаззбут» Вікторії Томанець. Піднімали тему і щодо державної допомоги, надання субсидій. Тему продовжать мої ужгородські колеги. Свою зустріч з журналістами директор «Закарпатгаззбуту» розпочала із змін у платіжках, які вже надійшли до споживачів, починаючи з 1 квітня. Зокрема, вони стали майже в два рази більше за розміром та інформацією. Відтепер у квитанціях, крім використаних кубометрів блакитного палива, споживачі також отримують об'єм використаного газу в енергетичній одиниці. Щоправда, вона поки що носитиме тільки інформаційний характер. Таким чином, українська влада намагається в майбутньому перейти від розрахунків за кубічний метр на енергетичну ціну. Цінність газу, або ж іншими словами, його якість. Той обсяг газу, який ми звикли сприймати в метрах кубічний, який нам показує кожному лічильник газу, представлений уже у прорахованих енергетичних одиницях. Тобто в тій тепловій енергії, яку в конкретному місяці конкретний споживач отримав персонально в своєму власному будинку. Та, звичайно, найбільше в платіжках споживачів цікавить ціна газу. Вона, за словами керівника газопостачальної компанії, з 1 квітня становить 6 гривень 96 копійок за 1 кубічний метр. У вказану ціну входить вартість блакитного палива як товару, а також вартість його транспортування та оподаткування, довкола якого останні місяці велась жвава дискусія. Основна частина – це є вартість газу, яку по розщепленню отримує НАК «Нафтогаз України» разом з своєю торговою націнкою. І це на сьогоднішній день в структурі ціни складає 70% без податків. 17% – це друга частинка, це є податкове навантаження в кубі газа, як я сказала, 2,5%. Це є торгова націнка роздрібного постачальника і десь порядка 11% складають сукупний тариф магістральних і розподільчих мереж.
Кардинальні зміни відбулися в структурі надання субсидій. Якщо в минулому опалювальному сезоні споживач, який заощадив, отримував 100 метрів кубічних на літній період, то сьогодні отримати їх він уже не зможе. Натомість уряд запропонував таким споживачам звертатись за місцем прописки до управлінь соціального захисту населення, де заощаджені кубометри газу можна буде перевести у грошовий еквівалент. Щоправда, максимальна сума відшкодування становитиме не більше 700 гривень. Що ж до коштів, що повинні покривати субсидії, яким користується сьогодні близько 60% закарпатських споживачів, для Закарпатгазбуту це проблема номер один, як і заборгованість самих споживачів. За 4 місяці на 1-5 в нас заборгованість за газ спожитий населенням складає 1 мільярд 470 мільйонів, тобто майже 1,5 мільярда. Це колосальна цифра заборгованості. Але ця цифра складається з двох складових. В 1 мільярд 470 мільйонів 889 мільйонів, а це 60%, це є державна заборгованість перед нами, як перед постачальником, за пільги і субсидії. У свою чергу керівник Закарпатгазбуту закликає закарпатців вчасно розраховуватись за спожитий газ, адже крім заборгованості, споживач, який користується субсидіями, ризикує з цієї ж причини їх не отримати. Діятиме ж сьогоднішня ціна за блакитне паливо до осені. Тоді, напередодні опалювального сезону, уряд повинен знову її переглянути. Під стінами Мукачівської ратуші зібралися десятки обурених людей. Вони вимагали зняти з порядку денного нинішньої міської сесії питання розробки технічного плану і житлової забудови на вулиці Сорочій. За словами місцевих, ці землі належать їм. Люди побоюються, що рішенням сесії ділянки, які вони утримували роками, від них заберуть. З цього питання, власне, і розпочали чергове засідання мукачівські депутати. Більше інформації дивіться у сюжеті. Жителі мікрорайону Підгоряни протестують під міською ратушею. Вони побоюються, що земельні ділянки, які люди колись придбали чи отримали у спадок, рішенням сесії від них заберуть і продадуть. І прийшла сьогодні разом зі своїми сусідами захистити наші землі, які хочуть від нас украсти, які нам належать від діда-прадіда, які узаконені давним-давно. І ми щорічно платимо податки за наші землі. Ту землю я купив у хазяйки, яка там проживала, колись Кізьман Марія, а в них купили землю, ще були при чех, при мадярах і при чехах. У мене є все, договор куплі-продажу, як має бути. А потім іще раз я приватизував, оп'ять платив гроші. Кожен із нас, окрім того, що її обробляє, він має документ, котрий підсвідчує того, що він, що ми маємо право на користування. Кожен із нас платить податок кожен рік за цю землю. Люди мають державні акти на право власності на ці земельні ділянки, але приватизувати їх не можуть вже роками, оскільки немає архітектурного плану цієї території. Історично так склалося, що ці земельні ділянки знаходились у приватній власності їхніх пращурів. Гроші, на які вони заробляли, виїжджаючи за кордон, а тим більше і за океан. На даний момент, в зв'язку з приходом радянської влади, це право було втрачено людьми, але все-таки було надано їм в користування ці земельні ділянки. Крім того, вони також сплачували і земельний податок на ці земельні ділянки. За словами члена ініціативної групи Золтана Марусенця, на профільній депутатській комісії питання розробки технічної документації землі на вулиці Сорочій розглянули із порушеннями. Вчорашньою комісією з питань комунальної власності та земельних відносин було викладено питання на затвердження сесії по розробленню технічної документації житлового комплексу, який буде розміщений по вулиці Сороча. При цьому не було залучено ні ініціаторів цього проєкту, ні мешканців сумісних земельних ділянок. Власне, з цього питання і розпочали сесію міської ради. Депутат Олег Казебрід звернувся до присутніх із проханням проєкт рішення поставити на доопрацювання. Все ж, за словами міського голови, це розробка детального плану, а не технічної документації. Мовляв, все робиться для того, аби люди могли приватизувати свої землі. Зрештою, рішенням більшості питання на засіданні ухвалили. Загалом, на 27-й сесії депутати погодили чимало питань майнового характеру, серед яких також продаж приміщення старої котельні на вулиці Гойде, де планують облаштувати спортивний центр, а з котельні на вулиці Окружній на аукціоні продадуть котли та решту обладнання. Їхня ринкова вартість сягає більше 40 тисяч євро кожного. На даний момент так не знаходиться в ДУО, але можна з цього вилучити
кошти, щоб не просто. На сесії ухвалили зміни до бюджету, а також погодили податкові зміни. Наприклад, за автівку, яка коштує більше 375 мінімальних зарплат, з року випуску якої минуло не більше 5 років, доведеться заплатити 25 тисяч гривень. За зайві квадратні метри також треба буде викластися із наступного року. 0,1% від розміру мінімальної зарплати за об'єкт, за один квадратний метр житлової площі за мінусом пільг. Тобто для квартир мінус 60 квадратних метрів, для житлових будинків 120 квадратних метрів, а також 25 тисяч в рік, якщо житлова площа перевищує для квартир 300 квадратних метрів, для будинків 500 квадратних метрів. Щодо освітніх питань, то ЗУШ номер 10 наступного року реорганізують в НВК, а на цьогорічне оздоровлення дітей Мукачева передбачили більше коштів, змінивши суму із 115 на 265 тисяч гривень. Ми ще додатково придбаємо путівки на 150 тисяч гривень, тобто ще додатково зможемо оздоровити дітей. І наостанок про позитив. На вулиці Свалявській з'явиться майданчик для дресирування собак. Станом на 1 червня місцеві бюджети Закарпаття зібрали загалом 1 мільярд 420 мільйонів 432 тисячі гривень, що на 191 мільйон 285 тисяч гривень більше, ніж планувалося. У відсотковому відношенні виконання місцевих бюджетів за 5 місяців становить 115,5%. Відповідні цифри наведені на офіційному сайті ОДА. Планові показники не тільки виконали, а й перевиконали. Усі райони, міста обласного значення та об'єднані територіальні громади, за винятком Мукачева, яке вкотре єдине в області, не виконало бюджет, наголошує Геннадій Москаль. Сума незібраних коштів у Мукачеві становить 940 тисяч гривень. За словами голови ОДА, за підсумками 2016 року Мукачево також стало єдиним містом Закарпаття, яке не виконало бюджет. Найкращі місцеві бюджети за підсумками 5 місяців у відсотковому відношенні виконали Тячівська об'єднана територіальна громада, Берегівський район і Тячівський район. А по фактичних надходженнях коштів лідерами стали місто Ужгород, Тячівський район та Виноградівський район. Україна посіла 60-те місце у рейтингу найбільш конкурентно спроможних економік за 2017 рік. Про це йдеться у результатах дослідження Міжнародного інституту управлінського розвитку. У 2016 році Україна займала 59-ту сходинку. У цьому році на 59-й позиції опинилася Хорватія, а на 61-й – Бразилія. На першому місці рейтингу опинився спеціальний адміністративний район Китаю – Гонконг. На другому місці – Швейцарія, замикає трійку лідерів – Сингапур. Далі йдуть США, Нідерланди, Ірландія, Данія, Люксембург, Швеція. Замикають першу десятку Арабські Емірати. Росія зайняла в рейтингу 46-те місце. В Україні може зрости середня заробітна плата. Сьогодні вона становить 6600 гривень, а до кінця року цей показник може зрости до 7100 гривень. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева під час засідання уряду. Рева також зазначив, що розмір фонду оплати праці у липні 2016 року прогнозувався на рівні 666 мільярдів гривень. На 2017 рік за оптимістичним сценарієм, за песимістичним – 656 мільярдів гривень. Сьогодні ж цей прогноз становить 769 мільярдів гривень. Помер блаженніший Любомир Гузар. Глава Української греко-католицької церкви 2005-2011 років помер на 85-му році життя. Після смерті 14 грудня 2000 року верховного архієпископа Мирослава Йоанна Любачівського Синод Української греко-католицької церкви обрав 25 січня 2001 року єпископа Любомира Гузара новим предстоятелем. 10 лютого 2011 року папа Бенедикт XVI прийняв відставку Любомира Гузара з поста верховного архієпископа УГКЦ. Відповідне прохання Гузар подав, коли йому виповнилося 75 років. Проблема захарачених зливових каналізацій у містах та селах нині як ніколи актуальна. Потужні зливи в останні дні показали, що водовідвідні системи просто не справляються зі своїми функціями. Як збираються вирішувати це питання в Іршаві – дивіться далі. Наскільки важливу функцію виконують ось такі металеві решітки на дорогах, можна побачити лише під час злив. Дощова вода не застоюється, а стікає прямо у каналізацію. Втім, якщо водовідвідні системи час від часу не чистити, зі своїм головним завданням вони впоратись просто не зможуть. На території Іршави більше 2 кілометри водовідвідної мережі, і майже вся вона захаращена. Центральні вулиці міста,
то вулиця Гагаріна, вулиця Білецька, де йде лінова каналізація і йде витік стоків прямо в річку. Загальна кількість складає 850 метрів. Плюс додатково є такі маленькі участки, де є по 50 метрів, де є по 350 метрів, які негайно потребують уваги для того, щоб їх очистити для нормального функціонування лінової каналізації. Як вирішити проблему, міркують депутати Іршавської ОТГ. Дискутували над цим питанням і на останньому пленарному засіданні сесії. Закупити спеціальну техніку наразі не вистачає коштів, адже мова йде не про 1 мільйон гривень. З'явилась ідея найняти спеціальну машину та розчистити найбільш проблемні ділянки. Проблема в тому, що ці роботи надзвичайно дорогі. Прочистити десь приблизно 150-200 метрів лінової каналізації – це 50-80 тисяч гривень. Перспективу обов'язково треба це питання вирішувати, тому що Іршава є містом районного підпорядкування. Я маю на увазі у плані того, що весь район, всі автомобілі, вони проїздять через місто. От і таким чином, скажімо так, лісовози, мусор, грязь, інші такі нечистоти звозяться сюди, і все по центру, практично все змивається в ливневу каналізацію. Буквально нещодавно в Іршаві віднайшли кілька додаткових решіток, колись похованих під асфальтом. Років 30 назад пішла мода асфальтувати бруківку. Тому частина вулиць міста Іршави, вона була в бруківці, безумовно, там була ливнева каналізація. Але коли асфальтували, чомусь асфальтували так, що, як казати, із водою вилили і немовля. Поасфальтували повністю всі ливнеприйомники. Тому сказати, на якій вулиці є ливнівка, на якій немає, дуже-дуже важко. Треба шурфити, треба проводити вишукувальні роботи проєктантам і відновлювати її. Коли знімали асфальт із бруківки, то ми знайшли 6 ливнеприйомників, які були залиті бітумом. Ці каналізаційні решітки вже виконують свою функцію. Ну, оскільки коштів готова віддати громада зі свого бюджету на прочистку зливової каналізації, депутати визначаться вже найближчим часом. На Берегівщині в дикої свині виявили африканську чуму. У понеділок 29 травня в одному з мисливських господарств Берегівського району біля годівниці виявили труп дикої свиноматки з ознаками вірусної хвороби. Зразки тканин свині негайно відправили в Київський державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, фахівці якого встановили, що тварина загинула від збудника африканської чуми свиней. У четвер у Берегові під головуванням керівництва райдержадміністрації провели засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, введені карантинні обмеження, які включають знищення диких свиней мисливського господарства, в якому виявлений збудник африканської чуми. Подвірний обхід ветеринарів із обстеженням свійських свиней у сусідніх селах. З 1 червня починає діяти сезонне обмеження руху великовагового транспорту. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області. Починаючи з 1 червня, при підвищенні температури більш ніж 28 градусів за Цельсієм, вводиться режим обмеження руху великовагових транспортних засобів з загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більш ніж 7 тонн з 10 до 22 години на всіх автодорогах загального користування Закарпатської області. Місця для відстою транспорту позначені відповідними дорожніми знаками. Також для попередження про заборону руху вздовж автомобільних доріг розміщені інформаційні пано. Розрадили та вручили подарунки. Справжнє свято підготували для найменших пацієнтів обласної дитячої лікарні патрульні поліцейські та один з громадських діячів. Як підтримали хворих діток, дорослі бачила Анна Товт. Виступили у ролі казкових героїв, пограли та навіть трішки поспівали. Для діток, які лікуються у Закарпатській обласній дитячій лікарні, актори лялькового театру «Бавка» влаштували невеличку виставу. Участь у ній, окрім малечі, взяли і поліцейські та громадський діяч Володимир Чубірко. Я баба Яга, ти живеш в моєму болоті, Жарка, ти що забула? Хто прийшов? Хто прийшов? Така атмосфера трішки розрадила малечу. Окрім того, дітки отримали ще й невеличкі подарунки. Книжечки, дозволите читати книжечки і ділитися потім з один з одним. Найприємніше було те, що побачити їхню посмішку хоча б на декілька секунд, і це вже надихає, і заради них хочеться далі працювати і допомагати. Дуже часто до нас звертаються також і організатори різних голови громадських організацій з проханням допомогти, зібрати хоча б мінімальні якісь кошти, те, що може.
Ми звертаємося до нашого особового складу, хто не байдужий, звичайно, що це тільки за бажанням, хто має можливість надати якусь або грошову допомогу, або, наприклад, там речами. Ми організовуємо також різні для дітей переселенців, для дітей воїнів АТО, які загинули на сході України. Тобто ми знаємо, що ця категорія людей десь потребує якоїсь підтримки. День захисту дітей багато. А це найскладніші діти, які є поміж нами. Ми постійно бачимо об'яви по телебаченню, всі потребують допомоги, онкохворі діти. І хотілося подарувати їм якусь частинку радості. Ці діти потребують уваги і підтримки в першу чергу. На думку політика, держава має належним чином фінансувати лікування онкохворих дітей, чого сьогодні, на жаль, немає. Ті невеликі кошти, які вони сьогодні розподіляють, вони на що не впливають. Два роки тому назад, тоді, коли в державі була активна фаза війни, ми ж знаходили ці гроші. Чому їх тепер немає, для мене не зрозуміло. Так, да, важливо все. Важливі ремонти садиків, шкіл, але життя людини – це найважливіша річ, яка є, а тим більше дитини. Гості побували у декількох відділеннях дитячої лікарні та пообіцяли і надалі допомагати хворим дітям. Молились за дітей та проти абортів. У Мукачеві духовенство області та небайдужі містяни зібрались разом, аби сказати своє «ні» абортам та помолитися за життя і здоров'я дітей. Більше про спільну акцію. Дивіться далі. Вже восьмий рік поспіль до Дня захисту дітей у Мукачеві відбувається похід за життя. Саме тут представники різних конфесій об'єднуються в молитві за життя дітей. Духовна рада Мукачева організовує цей похід, де ми хочемо засвідчити, що людське життя і життя дитини починається не тоді, коли вона народжується, але так, як вчить Святе Письмо, від моменту зачаття аж до природньої смерті. І тому, на жаль, ми маємо ту проблему, що тим дітям, які ще не народилися, найбільше загрожує небезпека. Присутніх було чимало, проте наголошують, що масштаби могли б бути і більшими. Я радий, що так багато представників різних християнських церков взяло участь. Ну, думаю, що могло б прийти більше людей. Нема того в свідомості. Страждаємо тим, що пострадянським синдромом і тим, що моя хата з краю. Раніше проводили марш за життя до жіночої консультації. Наразі формат зустрічі змінений. Як обіцяють представники міської влади, ненадовго. Хочу сказати про те, що жіноча консультація, про яку сьогодні задалося, вона не закрита. Вона перенесена у нове приміщення поліклініки, де завершиться ремонт. І найближчим часом вона буде відкрита, там створені набагато кращі умови для жінок, ніж були у попередньому приміщенні. Священники звернули увагу і на відповідальність чоловіків, і їх не меншу провину за такий гріх жінок. Таку пораду хочу, можливо, дати для всіх чоловіків насамперед, щоб ви були відважні до своїх жінок, щоб ви не боялися прийняти дітей. Тому що дуже велика проблема, що чоловіки просто бояться, залишають своїх жінок, не хочуть брати відповідальність, і через це дуже багато абортів відбувається. Своїм прикладом настоятелі церков демонструють, що аборт – це вбивство, і що діти – це щастя. Кажуть, у їхніх сім'ях є і по 7 дітей. Я би тепер попросив від тих людей, які мені тоді говорили, що навіщо це життя оставити, що, бачите, цю дитину ви не хотіли. І попрошу вас, щоб ви з такою думкою пішли з собою додому у своє життя і передали всім мамам. Задоволеними від таких зустрічей залишилися всі і радіють, що такі заходи стали традиційними. Дуже приємно, що є в нас такі заходи, і взагалі це успокоює трохи і душу, і навчає. Ми багато чого узнаємо. Хороше. Враження дуже приємно, що в нас є боротися за те, щоб не було абортів, щоб наші діточки були здорові, щасливі, щоб вони росли у доброті, у щирості. Завершили зустріч спільною молитвою та хвилиною мовчання на честь дітей, яких з нами вже немає. Не прийде царство Твоє, не буде воля Твоя. Обирали найгарнішу. У Мукачеві визначали міс МДУ 2017. Дійство запам'яталось вражаючими танцювальними та вокальними номерами, гострим гумором, ну і, звичайно, яскравими костюмами. Хто з дівчат виборов перемогу, дізнаєтесь у сюжеті моїх колег. 31 травня відбувся конкурс «Міс МДУ 2017». За звання найкрасивішої та головний титул «Міс університету» вирішили позмагатись 9 студенток з різних факультетів. Yes, okay, cool, structure.
Продовж конкурсу дівчата дефілювали в різноманітних вбраннях, трохи хвилювались, але все ж таки впевненість взяла верх. І вони ефектно себе представили. Студентки брали участь в інтелектуальному конкурсі, показували танцювальні номери, чим і створили святкову атмосферу для всіх присутніх і подарували багато яскравих емоцій. Крім конкурсанток, які були головними героїнями вечора, на сцені виступили і співаки, які запалювали зал. Підтримала дівчат піснею і співачка Мартіна Кельман, яка емоційно виконала один з хітів Джамали. А щоб розрядити напружену атмосферу, у програму конкурсу додали трохи гумору. На шкільному вечорі хлопчика, який був убратий в костюм огірка, укусив п'яний підрук. Притаманного для багатьох конкурсів краси виходу в купальниках цього вечора не було. Голова журі розповіла чому. Конкурси в купальниках не було навмисне, тому що ми вирішили, що нашим дівчатам є чим похизуватися, окрім оголених тіл. І більше того, я була дизайнером однієї з колекцій і навмисно уникала відкритих таких сцен, відкритих нарядів для того, щоб показати витонченість, вишуканість і ніжність наших українських дівчат. За результатами конкурсу перемогу та титул «Міс МДУ 2017» виборола студентка 5-го курсу гуманітарного факультету Марія Федяєва. Корону їй вручила переможниця тогорічного конкурсу Мар'яна Бокоч. Я не вірила в свою перемогу. Абсолютно. Я йшла виключно через це, що я хотіла спробувати себе в чомусь новому. Я йшла виключно за це. Першою віце-міс стала Надія Карпова з 3-го курсу факультету економіки, управління та інженерії. Друга віце-міс – Аліса Вошковц, студентка 1-го курсу педагогічного факультету МДУ. Глядачі гідно оцінили виступи всіх учасниць та програму заходу загалом. Дівчата, огонь! Виступ класний. І дівчата класна. Я також вболівала за цю дівчинку, яка отримала 1-е місце. В цілому я задоволена і думаю, якщо такі заходи будуть відбуватися і надалі, Мукачево просто процвітає і наші дівчата найкращі. Без нагороди не лишилася жодна учасниця. Кожна дівчина була визнана кращою в одній із номінацій. На Закарпатті розпочав свою роботу велопатруль. Нести службу на велосипедах поліцейські будуть в Ужгороді та Мукачеві з ранку до вечора. Патрулюватимуть парки, площі та пішохідні зони, де не може проїхати авто. Докладніше про роботу велопатруля розкажуть мої колеги. З настанням літа на вулицях міст Ужгорода та Мукачева слідкувати за дотриманням правопорядку знову виходить велопатруль. Поліцейські, забезпечені відповідним спорядженням, патрулюватимуть пішохідні площі, парки та місця скопчення людей, куди немає змоги потрапити автомобіль. Особливості несення служби велопатрулем – це є те, що вони реагують на будь-які правопорушення, які вчиняються в парках, сквериках, набережних, у пішохідних зонах. Тобто там, де є значна кількість скупчення людей. Кожен велопатруль оснащений буде планшетом, також на який будуть приходити службові завдання. Працюватиме велопатруль в денний час доби. Всього залучено туди 8 працівників поліції, які заступатимуть на чергування по двоє. Завдання велопатруля – не тільки патрулювання, але й реагування на виклик, якщо місце події знаходиться неподалік. Це дасть змогу оперативніше прибувати за викликом, особливо якщо він знаходиться у недоступному для автомобілі місці. Надзвичайно багато є правопорушень, які таких на машині, на автомобілі важко дістатися. Ми все одно пішки виходимо з автомобіля, так патрулюємо. Тому велопатруль як замінник теж непогано.
Велопатруль в Ужгороді та Мукачеві запрацював уже вдруге та зарекомендував себе з кращої сторони. Зокрема, в минулому році завдяки патрульним на велосипедах вдалося попередити замах на життя ужгородки посеред білого дня. Керівництво патрульної поліції також розглядає можливість в разі необхідності розширення екіпажу велопатруля. В електричках Мукачево-Львів переобладнають кілька вагонів. З 1 червня в оригінальних поїздах з сполученням Львів-Мукачево-Львів та Львів-Ужгород-Львів переобладнають вагони номер 1 та номер 8 зі встановленням спеціальних кріплень для перевезення велосипедів. У зв'язку із цим внесли зміни до схеми складу цих поїздів. У вагонах номер 1 та номер 8 облаштували місця для двоколісних. Ціна місця для велосипеду становитиме від 4 до 5 гривень, залежно від відстані маршруту. Право проїзду у веловагоні разом із таким транспортом можливе лише при наявності оплаченої квитанції у касі. Курортний сезон стартував. У Солотвині з 1 червня більшість баз відкриють свої двері для відпочивальників. Хоч погода вже сприяє дозвіллю біля водойми та на солоних озерах, людей поки майже немає. Чому? І скільки коштує цьогорічний відпочинок на Закарпатському Мертвому морі – дивіться у сюжеті. Солотвину завжди вабило туристів, адже це непогана альтернатива морю. Поки що відпочивальників тут майже немає. Причина цьому – холодний і дощовий травень. Туристичний сезон у Солотвині офіційно стартує з початку літа, тож із 1 червня більшість баз у населеному пункті мають відкритися. Поки що на солених озерах мало людно, але для любителів усамітнитися цей відпочинок буде до душі. Туристичний бум на солоних озерах зазвичай всередині літа, хоча раніше у такий час третина номерів були заброньовані. А поки що багато баз відпочинку зачинені, басейни пусті. Людей ще нема, тож персонал утримувати невигідно. Ця інформація буде з 5 числа, бо ми ще не відкрилися. Хоча у деяких номери вже можна замовити, нічліг на одну особу коштує від 200 до 600 гривень. Можна його знайти і за 150, якщо компанією в один будиночок. У цю вартість не входить харчування, а більшість баз відпочинку не мають солоних озер чи басейнів на своїй території. Колись найбільше відпочивальників було на центральному озері Кунігунда. Сьогодні воно зникло, а люди відпочивають на спеціально облаштованих водоймах із природною солоною водою. Хоча всі вони вже приватизовані. Так чи інакше, за словами туристів, Солотвино – чудова альтернатива морю. Користь така сама, а відпочинок у рази дешевший. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Святковий концерт «День захисту дітей», томатна мека, вирощування помідорів, енергонезалежність спільними зусиллями. На сьогодні це вся інформація. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.